Доброго дня! Мене звуть Софія. Я займаюся на гуртку косметології у Київському палаці дітей та юнацтва. Я знаю, що зовнішній вигляд людини напряму залежить від екології навколишнього середовища. Екокультура – це власний вибір. Я хочу донести це до молоді. Що саме ми можемо зробити, починаючи з умов відпочинку, навчання, побуту та дозвілля? Ми п'ємо з паперових стаканчиків, вважаючи їх більш безпечними. Але щоб папір не протікав, виробники покривають його поліпропіленовою плівкою. Вчені виявили, якщо чиста рідина температурою 80 градусів перебуває до 15 хвилин в такому посуді, вона перетворюється на токсичний коктейль з мікропластику, а іноді і солей важких металів. Свинцю, хрому, кадмію – ці речовини потрапляють до нашого організму. Альтернативою став їстяний посуд з борошна або желатину, біорозкладний екопосуд з рослинної сировини, кукурудзяного або пшеничного крохмалю, переробленої соломи, цукрової тростини, кавової гущі. Все більше людей прагнуть не користуватися поліетиленовими пакетами, які розкладаються від 50 до 500 років. Але біорозкладні пакети не вирішують усіх екологічних питань. Їх виробляють з того ж полімерного матеріалу, але з домішками, що прискорюють розпад пластику на мікропластик, який швидше проникає в ґрунт і воду і накопичується в тканинах живих організмів. Навіть паперові пакети – теж не вихід. Їх плюс – здатність швидко розкладатися, але їх виготовлення енерговитратне. Краще купити або зробити власноруч стильну екосумку. Попри те, що є контейнери для роздільного збору відходів, пластик та полімери – часто опиняються на звалищі, де термін їх розкладання сягає кількох сотень років. Сортування сміття окремо – це не так складно, як здається. Енергозберігаючі лампочки економлять до 80% енергії та наші кошти, але місяць ртуть. Якщо скло пошкодиться, отруйні випаровування потраплять в атмосферу. Тому ці лампи потребують спеціальної утилізації. Так само, як і відпрацьовані батарейки, кожна з яких може забруднити близько 20 квадратних метрів землі або 400 літрів води важкими металами, такими як цинк, марганець, кадмій, нікель, ртуть. Щоб стати екофрендлі, не потрібно робити грандіозних змін у житті. Можна почати з маленьких кроків, і ми вже допоможемо нашій планеті боротись з забрудненнями.